Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі інкубатор, пташиний дитсадок. Про це та інше дивіться просто зараз. Вітаю вас, шановні друзі! З вами програма «Стежками Мауглі Багіри». Я Галина Щерба, її ведуча. Запасайтеся гарним настроєм, терпінням і зручним взуттям. Ми вирушаємо на чергову екскурсію до Миколаївського зоопарку. Зоопарк – місце, де люди гуляють, розважаються, знімають відео та роблять селфі. Ну і, звичайно, спостерігають за екзотичними істотами. Наша колекція на даний момент насчитує 104 віда і приблизно 805-810 голов. Каждый год она варьирует, плюс-минус 10-20 голов. Это все зависит от того, сколько люди покупают у нас птиц. Многие интересуются разными видами. Ну, плюс бывают обмены, поступления, и потому эта цифра не постоянна. У теплу пору року птахи живуть на подвір'ї, у літніх вольєрах. Із холодами переїжджають на зимові квартири. Тут у відділі орнітології не тільки експонуються екзотичні пташки. Саме сюди, у цю будівлю, зносяться яйця від усіх птахів Миколаївського зоопарку. Саме тут знаходиться пташиний пологовий будинок-інкубатор. Тут яйця сортуються та відбираються для подальшого інкубування. Яйця курей, павичів і навіть страусів. У спеціальній кімнаті можна побачити екземпляри найрізноманітнішої величини і кольору. Деякі з них відбраковуються, йдуть на корм тваринам. А ось відібрані, найкращі, чекає інший шлях. Це інкубатор. Здесь происходит инкубация яиц, то есть то, что мы искусственно заменяем тех наседок, которые бы птицы, ну, мамки, которые высиживали бы птенцов. Это, в принципе, инкубаторы для того, чтобы увеличить поголовье или сохранить какие-то виды, допустим, где самки могут не садиться или нет условий, люди пугают, и самки не могут сами насиживать птенцов. Розумна техніка налаштована на цілодобове пильнування майбутнього потомства. Яйца закладываются определенные ячейки, то есть и благодаря тому, что здесь механик есть автоматика, которая переворачивает яйца, то есть как мамки бы переворачивали яйца, так и здесь они меняют положение несколько раз в течение суток. Температурні та інші показники щоразу регулюються. Температура устанавливается в зависимости от тех видов, которые вона там приблизительно 37,5-38, вот так, таких градусов. То есть, в принципе, сначала смотрится, когда яйца закладываются, кто будет закладываться. Для каждого вида оптимальные условия стараемся поддерживать. Влажность, там есть вот камера с водой, вентилятор, который позволяет более-менее выдерживать. К сожалению, этот инкубатор уже довольно старенький. Вже автоматика багато разів змінялась, але тим не менше, що працює, працює. У даний час тут закладені яйця фазанів, кекликів та павичів. Ми зараз стараємося залишити ті види, які нам треба, допустим, поповнити свою колекцію, тому що все одно колекція старіє, тобто птиці деякі не так довго живуть. І, в принципі, нам необхідно. Іноді у нас дуже багато є, допустим, ті ж породи кур, які люди хочуть мати у себе, їм подобались види, вони хочуть цеплят. Тобто ми теж під заказ, в цьому році продаємо трохи менше. І ще одна механічна квочка. У таких апаратах яйця витримуються 28-30 днів. Для кожного виду птахів – свій термін. Це називається виводна камера. Сюди яйця пускаються за кілька днів, до предполагаємого вилуплення. Тут вони вилупляються, і десь в течение суток ще знаходяться, поки птенці повністю висохли, повністю все сухенькі, потім їх переносять вже в брудера спеціально, де потім йде вирощування мамника. Цей малесенький будиночок і називається брудером. Необхідний температурний режим підтримують спеціальні лампи. Новонароджені пташенята потребують людської турботи, тепла і вчасного харчування. За всіх цих умов ростуть, як на дріжджах.
И в зависимости от того, как цыплята растут, то есть они там пересаживаются по группам. И когда цыплята подрастают, то есть они больший объем, потом в комнаты потихоньку на пол переносят, а потом они выносятся на улицу. То есть освобождаются клетки, которые на улице для молока, и они туда выносятся. Потихонечку, потом пугаются. Тіпа-тіпа-тіпочки мої. От так от. Любов Мазоніна працює в зоопарку більше 25 років. Вигодовує молодняк у відділі орнітології. Її дбайливі руки винянчили сотні малят цього пташиного дитсадку. Чимало екзотичних пернатих з'явилися на світ у інкубаторі зоопарку. Більш цікавими видами, які були отримані в даних інкубаторах, і для опиту по вирощуванню молодняка, для діла, я вважаю, що було це вирощування журавля-красавки, малыша, африканских страусят, а также ну, некоторых ценных видов куриных, это монологи малайского, фазанов, такие как свайна, в принципе, кеклики, ну, более, но все-таки более такой значимый для нас был, когда искусственно мы выращивали журавля-красавку. Пташка не могла висидіти свою кладку через технічні роботи, які велися в зоопарку, тож прийшлося вдатися по допомогу до інкубатора. Малыш рос. То есть вылупился, рос. С ним были проблемы в связи с тем, что все-таки мы не знали, как кормить, что кормить. В процессе его роста, то есть мы читали литературу, сами учились. И, в принципе, надо сказать, что малыш получался очень ручным. То есть мы его выгуливали. Дика пташина была совсем ручною. Малыш очень был послушным, он ходил за ногами, особенно за сотрудницей, которая его ну, больше времени с ним проводила. Но, к сожалению, когда малыш подрос, его уже выпустили в группу, в основную клетку, то вот эта вот привязанность к человеку у него потихоньку шло. С одной стороны, это хорошо, для того, потому что птица смогла потом сформировать пару и не была импринтирована на человека. То есть это уже хорошо, потому что чем сложнее эти инкубаторы, когда более ценные виды выращиваются искусственно, что потом птицы воспринимают человека как партнера и часто они идут свои пары. У зоопарку інкубатор працює постійно. Без його допомоги часом не обійтися. Але проблем із вирощуванням інкубаторських пташенят не менше, а навіть навпаки. При інкубуванні основною сетою це буває те, що буває збої температурних режимів, збої електричності, тобто коли подається електричність, тобто якийсь збій нарушений, відключили електричність. Тобто пройшов зрив інкубатора, тобто десь нарушилося, і потім виходить проблеми з розвитком малышей. Некоторые замирают, то есть не вылупляются. Некоторые потом у них иногда искривлены, пальчики могут быть искривлены, то есть идет нарушение. Конечно, самое лучшее, это когда выращивают самки. Самое лучшее. И мы сейчас опять возвращаемся к этому, то есть стараемся, чтобы ценные виды выращивали все-таки сами. Та на заваді такі важливі справи можуть стати навіть відвідувачі зоопарку. Наш народ, когда идет в зоопарк, почему-то все считают, что все животные должны выполнять какие-то трюки, что-то делать. И самое элементарное – просто соблюдать тишину возле каких-то вольеров. Люди просто шумят, пугают птицу, они встают складки, то есть или не садятся вообще, потому что они немножко напуганы. Тут отримуються екзотичні та рідкісні екземпляри. Вони заслуговують на нашу охорону і бережне відношення. Уважаемые зрители, мы продолжаем нашу рубрику «Дендрарий зоопарка». Сегодня мы с вами поговорим об этом интересном, удивительном растении – гортензии. Ця рослина нині популярна у садівників всього світу. Її рід містить 35 видів і сотні сортів, поширених у Європі, Східній Азії, Північній і Південній Америці. Це крупнолисті, декоративні чагарники, іноді ляновидні, рідше невеликі деревця з численними квіточками, які зібрані у великі ефектні суцвіття. Гортензії в природі существують около 80 видів. Самим великим разнообразием обладает Японія і Китай. Это удивительное растение получило свое название от имени принцессы Гортензии, сестры французского аристократа и флотоводца Екатерины II Карла Генриха Нассау-Зигена.
учасника первой французской кругосветной экспедиции. Перше у Європу гортензія була завезена з Японії наприкінці 18 століття. В Японії, которая тоже является родиной этого цветка, это удивительное растение называется адзисай, что в переводе на русский язык переводится как фиолетовое солнце или цветы, похожие на фиолетовое солнце. У Європі цю зелену гостю спочатку вирощували тільки як кімнатну, а з 1900 року почалася її селекція. І до 60-х років ХХ століття було виведено вже близько 100 сортів. Позже це растіння отримало латинське названня гідрангія, що в переводі з грецьких корней означає сосуд з водою. Це говорить про те, що растіння дуже благолюбиве. Садівникам квітка гортензія полюбилася за рясне і тривале цвітіння з весни до пізньої осені. Та й колірна гамма цих рослин різноманітна. Гортензія буває білого і кремового кольору, рожевого і темнофіолетового, синього і червоного. Цвіт чашелістиків гортензії – це показатель кислотності почви. Зараз ми з вами бачимо гортензію з білими цвітами. Це показатель того, що почва тут нейтральна. А в кислых почвах цветы гортензии будут голубоватого цвета. В щелочной среде цветы гортензии дают розоватий цвет. Всі гортензії дуже люблять світло і віддають перевагу відкритим освітленим місцям, але не переносять занадто яскравого сонця. Із цими рослинами пов'язано чимало легенд і повір'їв. На примірі вот этого соцветия я вам покажу, что очень интересно это соцветие тем, что по краям его находятся такие крупные цветы, они абсолютно бесплодны. И только лишь у немногих видов находятся в центре цветы плодущие. Очень редко можно увидеть на кусте гортензии плоды этого растения. Может быть, поэтому во многих странах Европы ветки гортензии украшают свадебное платье и прическу невесты. Чагарникові і деревоподібні сорти гортензії сягають до 3 метрів у висоту. Вони досить широкі і мають округлу форму. Ліанові види виростають до 30 метрів у висоту в залежності від розміру дерева, на яке рослина забереться. Також гортензія може бути листопадною або вічно зеленою. Та у будь-якому вигляді ця рослина нікого не залишить байдужим. Варто тільки зупинитися на мить і помилуватися її красою. Мы сейчас с вами видим, как какой-то нехороший посетитель отломал на этом кусте вот такую вот веточку. Я вас очень прошу, приходя в зоопарк, обратите, пожалуйста, внимание. Не ломайте сами, не давайте ломать другим. И смотрите за тем, чтобы никто не ломал. Уважаемые николаевцы и гости нашего города, приходите к нам. Обратите внимание на это растение. Оно будет радовать вас своими цветами еще в ближайшую неделю. Успейте.